пригощається, гей на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі, вже зима із нами прощається, вже тепло до нас повертається, перед постом люди стараються і гріхи. Одним з улюблених місць для мешканців Добропілля є площа Арутюнова. Тут ми відзначаємо свята нашого міста та всеукраїнське. Тут завжди багато людей, і не тільки на вихідні. Люди йдуть сюди просто погуляти та відпочити. У нашому ролику ми хотіли показати, як святкують Масляну на площі, які цікаві конкурси тут проводять. Масляна – це дуже старовинне свято, з яким пов'язано багато традицій. У нашому місті під час святкування Масляної ми спробували дотриматися деяких обрядів. Це було не тільки цікаво, а й весело.